У цьому випуску ми покажемо, чому їдуть на Шацькі озера. Гляньте, яка тут краса, водичка така прозора. Зустрінемося з казковими і дружелюбними оленями. Глянь, він прямо мою руку ледь не засмоктав. Поділимось ретро-знахідкою на старому сільському аеродромі. Ох, нічого собі, скільки тут машин. Круто. Слухай, доволі зручно. Та відправимось на містичний острів. Дірявий човен, ми посеред величезного озера. Тільки що гриміло, ти чув? Це гримить. Привіт, наші хороші. Це Макс Узел і Оля Манько. І щоб зняти цю серію, ми доїхали майже до кордону з Білоруссю. Він всього 15 кілометрів від нас. Чому ми тут? Бо в коментарях ви просили зняти випуск про Волинь та літній відпочинок на Шацьких озерах. Ну і от ми тут. Це ще одна альтернатива морю, а головне, тут відносно безпечно і дозволено відпочивати. Давайте домовимося, що з нас класні емоції і порада, а з вас підписка і лайк під цим відео. Домовились? Готові відчути Волинь? Єй! На Волині аж 265 озер. Це найбільше на заході нашої країни. Але їдемо ми у найозерніший край Волині. Це Шацькі озера. І важливо, тут починається прикордонна зона, тому краще візьміть із собою закордонний паспорт. Це прискорить проїзд блокпостів. Ну а тепер ближче до води. Шацькі озера – це комплекс водойм. Їх тут більше 30. І ми, звичайно, приїхали на найбільше і найглибше озеро Волині. Воно ж, до речі, найбільше і найглибше природне озеро України. Це Світязь. Гляньте, яка тут краса, водичка така прозора, просто. Зараз ще сонечко світить, воно такого приємного лазурного кольору. Так виглядає центральний пляж Світязя. Він тут найбільший, найбільш облагорожений, бо тут такі дерев'яні доріжки скрізь зробили. Дерев'яні грибочки, що можна під них лягти і буде тінь. Роздягалок досить багато. Взагалі мені дуже подобається, як облагородили центральний пляж Світязя. Я часто сюди приїжджала з батьками відпочивати, це було море мого дитинства. Так от, з того часу Світязь покрасивішав. І на пляжі досить багато активностей. Можна орендувати волейбольне поле за 150 гривень на годину, чи катамаран за 250. І прикольно, що на центральному пляжі, в принципі, вся інфраструктура в тебе дуже близько. Там зразу через дорогу кафешки, магазинчики, ринки, все, що хочеш. А ще мені подобається, що на центральному пляжі ось такий є довжелезний пірс, який йде в глибину озера. І тут якраз можна подивитися, наскільки чиста в Світязі вода. І ти зразу розумієш, чому сюди їдуть люди, глянь. Вона насичена сріблом та гліцерином. За легендою, у давні часи воду зі Світязі набирали у великі бочки та возили панночкам із Німеччини, аби ті приймали ванни. Люди вже, до речі, купаються. Бачите, сезон почався. Хоча, чесно кажучи, я спробувала воду, вона просто крижана. Хоча фішка Світязя, що в нього дуже мілкий захід. Ти можеш 100 метрів йти і на глибину не дійдеш. Тому він класно прогрівається, коли тепла погода. Але були дощі і прохолодно, тому озеро прям холоднюче. Сезон на Світязі починається в кінці червня, на початку липня. Зазвичай, до речі, коли сезон, тут просто цей пляж забитий повністю в три поверхи. Ми приїхали на початку сезону, тому це ще дуже-дуже мало людей, повірте. Макс, ти вже каштана знайшов? Третього? Буде з нами. Єдина засмутила ситуація із вбиральнями. Ми на пляжі знайшли лише одну – платну. І вона не працювала. Це чоловічий, Оль. Ви знаєте, туалет працює? Ні, тут таке, от таке.
Ми за два дні ні разу не бачили, що всі підходять. Туалет у сезон ще не почався. Потім нам сказали, що взагалі сюди в сезон завозять біотуалети, але чи будуть вони цього року – питання. Якщо ви були на світі чи зараз там, поділіться, чи дійсно вони з'явились. Ми, чесно, намагались знайти альтернативу центральному пляжу. Але проблема у тому, що частина берега закрита турбазами і туди не пройти, а частина поросла очеретом. Тому ми орендували житло, у якого є свій пляж. Покажемо пізніше. Взагалі, ми житло шукали на Booking, але тут відверто мало варіантів. Тому я знайшла, що у Шацька, виявляється, є свій сайт. І тут більше вже житла, всякі послуги, розваги. Правда, я не знаю, наскільки тут актуальна інформація і чи сайт взагалі оновлюється, але він є. І, до речі, якщо ви збираєтесь робити сайт або він уже у вас є, у нас для вас класна рекомендація українського якісного хостингу від Hostik.ua. Це компанія, яка надає місце для розміщення вашого сайту, тобто зберігає ваші дані на своїх серверах, які розташовані у Львові та Роттердамі. Чому Hostik? Ну, по-перше, це стабільний хостинг для сайтів будь-якої складності. Від сайту візитки до великого інтернет-магазину. Але найголовніше, у Hostik.ua хороша служба підтримки, яка швидко відповідає на технічні питання клієнтів та стежить за безперебійною роботою сайтів. А ще у Hostik є тарифи «Паляниця», при купівлі яких частина коштів йде на благодійність. Лінк на їхній сайт ми залишили під цим відео, а з нашим промокодом «Узел» і «Манько» ви отримаєте 50% знижки на віртуальний хостинг на 1, 3 або 6 місяців. Хостинг – це Hostik. Хтось там тараниться на задньому фоні. Ну, а для тих, хто не дуже любить просто плавитися на пляжі, є одна цікава атракція. Бачите, ось там зелене насадження росте. Це не берег, це острів озера Світязь. Ми зараз орендуємо цей човен. Коштує 200 гривень цілий день або 100 гривень за годину. І підемо до загадкового острова. В дитинстві нам розповідали байки, що на цьому острові живуть п'ятиногі вовки і двоголові кабани. Я думаю, це правда. А місцеві називають це островом кохання. Маркетинг переміг. Вона не дірява, головне? Може, чи тут тікає? Може? І що нам робити, якщо вона буде... Я вам дам церковку. Я взагалі-то пожартувала, чи вона не дірява? Ви сідаєте тут, будете капітаном. Ага, Макс, ти почув? Я сьогодні капітан. Будете командувати лівим. О, це я вмію. Це точно. Дякую. Так, вас натягнути до себе. Слухай, так здається, що цей острів недалеко, та бачиш, каже, гребти десь 40 хвилин. Ну, побачимо, за скільки ми догребемо. Зараз засічемо час. Знаєш, ну, колись була така дитяча мрія поплавати на такому човні з двома веслами. Фільми просто показували, і ми мені дивилися, вау, як же це круто! Це така моя маленька дитяча мрія зараз. Оп, і реалізувалася. Круто здійснювати свої мрії. Слухай, ну мені подобається. Я сижу, ти грибеш. Ясно. Мене все влаштовує. Все так добре починалось, але посеред дороги ми зрозуміли, що наближається гроза. Слухай, по-моєму, тільки що гриміло. Ти чув? Це гримить. Ну, взагалі, кажуть, що не варто на острові бути, коли гроза, бо там в одне дерево постійно влучає блискавка. Пригоди! Такі свої пригоди. Головне, що тут була купа човнів. Всі почули, що гримить, і повернулися на берег. А ми з Максом що? Грибамо далі на острів. Слухай, гримить нормально. Так що давай швидше. Може, вернемось? Так куди? Ми вже більше половини відплили. Він вже так близько, здається. Макс грибе вже зі всіх сил, і все одно ніяк не можемо до нього догребти. Вітер сьогодні просто і відносить нас в бік від острова. В якийсь момент здавалося, що ми грибимо на місці, і дорога ставала безкінечною. Дірявий човен.
Ми посеред величезного озера, глибина десь 50 з чимось метрів. Ми любимо пригоди! Ого! Все, дощ вже конкретний почався. Острів ніби от-от вже берег, а грибем-грибем і кінця краю нема. Із останніх сил ми таки наблизились до загадкового і містичного острову. Боже, який гарний баклантик, гляньте. Ми з миром. Який ти гарний. Догребли ми за 45 хвилин, причому це ми дуже поспішали. Насправді, чим важча дорога, тим цінніший для тебе результат. Так що я дуже радий, що нам так складно вона далась, ще й дощ. Давай насолоджуватися цим островом, тим більше я більш ніж впевнений, що ми тут тупо одні, бо всі позвалювали від дощу. Угу! Земля! Це були ще ті нерви, скажу чесно. Ніби все, ніби не попливе нікуди. Про всяк випадок, кинем якір. Ого, який якір. Головне, знаєш, щоб не було як в цих фільмах жахів, що ми приходимо, а чого вона нема. Острів займає майже 7 гектарів. Слухайте, тут такий пташиний гамір стоїть. Справа в тому, що на острові гніздяться багато птахів, в тому числі баклани, цаплі. Тут все в гніздах і просто тут пташиний Шанхай якийсь. Так шумний, купа-купа птахів. На кожному дереві з десяток гнізд, тому це місце дуже унікальне. Чому цей острів називають островом бажань чи островом закоханих? Одна із версій, що оця величезна тополя, а їй більше 80 років, кажуть, що вона виконує бажання. Якщо її обійняти... О, скільки тут павуків! Я вже знаю, що в мене бажання здійснилось. Вона вся в павутині, це просто мій страшний сон. Ну-кай. Так от, якщо обійняти цю тополю і загадати бажання, то воно здійсниться. І кажуть, що дівчата приходять сюди, просять про кохання і зразу після цього одружуються. Ось така от теорія. Я цю теорію перевірити не можу, тому що я вже. От, але ви можете прийти і перевірити, чи виконує справді ця тополя бажання. І кажуть, саме у цю тополю дуже часто влучає блискавка. Добре, що гроза нас обійшла стороною. Ще рік тому на острові були непрохідні хащі. Минулого ж року виклали стежки, поставили лавочки та зробили пірси. Стежка нас завела на інший бік острова, і ми зрозуміли, що піднявся вітер, і світязь почав штормити, як справжнє море, хвилі такі, шумить, як справжнє море. Я дуже рекомендую прогулятися сюди на човнику, бо дійсно, острів, знаєте, такий магічний. І оці птахи, які літають, звуки оці природи, вони гіпнотизують, заспокоюють, розслабляють. І мені сподобалося, що ми з Максом потрапили, коли на острові більше нікого немає, тільки ми одні, тому нам вдалося сповна насолодитися природою, нас ніхто не відволікав. Головне, що догребти назад, бо Макса такий мозолі, що, походу, доведеться за кермо сідати мені, так? Так, так. Опа, що ти робиш? Грибу! Ну добре, гриби, гриби. А то не вигребем звідси. Друзі, поки їдемо до наступної локації, хочу поділитися з вами важливою для нас подією. Цими днями виповнюється рівно рік, як в нашій сім'ї трапилось поповнення. У нас з'явилась Сьюзі! Ну, тобто ось ця Сузуки Вітара. Скажу відверто, я зараз навіть не уявляю, як знімати тревел без авто. І я не знаю, як Сьюзі нас терпить, бо ми за цей час з нею і в гори, і в воду, і в багнюку, скрізь.
і вона завжди виручає. А недавно трапилась одна кумедна історія. Нам треба було піднятись в горах, значить дуже крутий схил. Дорога ґрунтовка з камінням після дощу. Перед нами машина не заїхала, а ми такі на с'юзі. Ну, давай спробуємо. У нас на задньому сидінні сидить місцевий гуцул. Це якраз він, до речі, і не заїхав. Проїжджаємо ми половину підйому під серйозним таким кутом. Гуцул каже, нормально їде. А я відповідаю, слухай, давай краще повний привід увімкну, щоб уже точно доїхати. Гуцул міняється в обличчі і каже, а ми що, не на повному їхали? Тому тягне наша с'юзі дуже впевнено. І це при тому, що двигун 1.4 турбо і розхід дуже економний. Мінімум, що в мене виходило, я дотягував до 6-8 літрів на 100 кілометрів. Ну, по місту, ясна справа, трохи більше. А взагалі у нас авто найвищої комплектації. Є кілька функцій, які ми найчастіше використовували за рік. Це адаптивний круїз-контроль, виручає на довгих дистанціях, датчики сліпих зон на бокових дзеркалах. Ну і підігрів сидінь. Взимку це must-have. Коротше, с'юзі готова до будь-яких наших пригод. І нам важливо, що Сузукі поділяє наші сімейні цінності. Це реально коннект. Емоційний коннект. А якщо ви теж шукаєте собі помічника і друга на 4 колесах, посилання на Suzuki.ua лишили в описі. А зараз ми їдемо шукати альтернативу Світязю, бо Шацькі озера – це ж ціла система озер, тут їх досить багато. От, і в пік сезону у Світязі, там, не знаю, в 3 поверхи, як Оля казала, люди лежать, і місця не так багато. Тому хочемо побачити інші озера. Так, пропоную машину залишити тут. А до озера Сомине ми зараз пройдемось пішки, тому що тут поруч таблички були, що ліс замінований, а ліс цей ось. І якось не дуже хочеться машиною туди їхати. Ну так. Дивись, капець! Ми припаркувалися, але ми не можемо вийти. Машину атакують якісь оводи чи комарі, я не знаю, на оводів схожі. Вони тупо стукають в вікна. Капець, які кровожерливі тварюки. Це якийсь як фільм жахів. Ти смілива. Тепер моя черга. Ідемо отуди. Ну, поки в совок єдине, комарі й оводи прям з'їдають. О. Ну все, ти вже мене не вкусиш. Враження, що мене всі хочуть з'їсти в цьому лісі. Може, так і є? Так, трохи дивна ситуація. Показує, що озеро ось там має бути. А тут якась полянка і ліс. Або озеро за цим лісом, або його вже просто нема. Не знаю, висохло воно. Давай пройдемо ще трохи вперед. Давай. Якщо там нічого нема, будемо вертатись. Якесь зачароване озеро. Так, ну не знаю, по карті через метрів 10-15 ми маємо впертись в озеро. От, але там дерева. Подивимось уже, дійдемо туди. Та невже, гляньте, ми прийшли, озеро реально є, воно не висохло. Називається Соминець. Чим воно відоме? Тут гніздились лебеді, щось дуже багато, більше 100 лебедів тут було. А ще гніздяться качки. Ну, зараз ми перевіримо, принаймні, спробуємо побачити, чи до сих пір вони тут гніздяться, чи є вони. І завдяки цьому писали, що це прям супер мальовниче озеро. О, є, дивись! Вон там 2 лебеді плавають. Вони, правда, далеко, не знаю, наскільки їх видно, але тут тупо 0 людей. Оце вже супер дике місце. Єдине, що тут чутно, це звуки природи. Суцільні звуки природи. Гарно ж. Місцеві потім нам розповіли, що сюди люблять приходити рибалки і з наметами на дикий відпочинок. Або просто приходять, щоб сховатись від метушні якогось, від шуму і погодувати комарів заодно. На тебе напали? Добре. Точніше, погано. Поки Олю не з'їли, ми втекли на інше озеро. Знову на якийсь ліс, казаш. Ну що, ми приїхали на озеро Пісочне,
Тільки до нього ще треба дійти. Ми припаркувались у санаторії «Лісова пісня». Гляньте, яка тут територія. Насправді і магазинчик є, тут і парковка, якась зупинка чи що, водонапірна вежа. Але головна цінність цього місця, ну і озера, до якого ми йдемо, що воно знаходиться в оточенні хвойного лісу. Ну і санаторій називається ж «Лісова пісня». Чуєте? Яка лісова пісня тут навколо. Пташки співають, така прям природа-природа. Територія санаторію величезна, але є вказівники, як пройти до пляжу. Ух, нічого собі озеро. Я думав, що воно буде значно менше. Дивіться, от ось воно, пісочне. І тільки ти підходиш, одразу пісок, якби натякає на те, що ти йдеш в пісочне озеро. Це озеро значно мілкіше, ніж світять. Середня глибина десь 7 метрів, але завдяки цьому воно влітку краще прогрівається, воно тепліше. І важливий теж момент, хоч глибина невелика, але набирається вона значно швидше. Це не так, як на світязі тобі треба теліпати ще 100 метрів, щоб, знаєш, зайти там по шию. Класно, що вхід на пляж санаторію доступний усім. Ну, принаймні у червні він був відкритим. Ну і, до речі, вода тут теж, кажуть, лікувальна, насичена гліцерином, сріблом і ще якимись там мікроелементами. Що мені подобається, що це озеро прям повністю оточене сосновим лісом. Бачите, он там ще один пляж є, і він прям в лісі. Я навіть водичку спробував, тепліша, ніж у Світязі. Але саме на цьому місці вона була брудніша. Друзі, а зараз ви зможете отримати від нас сумку подарунків із Волині, зробивши добру справу. Тому дослухайте до кінця. Але спочатку хочемо відзвітуватись. Ми нарешті дістали дрон з тепловізором Mavic 3T, який передамо 112-й бригаді Київського ТРО. Ми купили його за майже 174 тисячі гривень. Це ваші донати, наша монетизація і вклад фонду Act for Ukraine. А зараз ми відкриваємо новий грандіозний збір на Shark Mini. Це компактний розвідувальний дрон, який дуже потрібен одному потужному загону сил спеціальних операцій, який знищив більше техніки ворога. І, до речі, це саме той загін, який під обстрілами на окупованій частині. І саме вони одним із перших зупинили ворога ще на початку повномасштабки. Тепер їм потрібна наша підтримка, щоб вони могли діставати ворога глибше і більше. Тому наша ціль – зібрати 850 тисяч гривень на Shark Mini. Ми також долучаємось до збору і віддаємо YouTube монетизацію з цього відео. А ви кидайте свої донати на ось ці реквізити і в коментарі до переказу вкажіть своє ім'я та контакт. Саме між цими людьми ми розіграємо подарунки з Волині. Це шопер з частинкою майбутньої найбільшої картини у світі. Класні локальні піни, книга, співавтором якої є чат GPT та інші бонуси. Тож долучайтесь самі і розкажіть друзям. Бійцям потрібен Shark. А тепер ваше улюблене про їжу. Ми хотіли знайти щось локальне, місцеве, традиційне, це, звичайно, риба. І нам місцеві порадили приїхати в містечко Шацьк, ресторанчик «Заїжджий двір». Ми замовили дві рибні юшки, одна з вугрем. До речі, вугор тут це найпопулярніша риба, хоча вона супер дорога стала, і кажуть, що в місцевих озерах її майже немає. А Макс взяв собі юшку з коропа і коропа в сметані. А це теж щось місцеве, називається мазурики, м'ясні котлетки в соусі з картоплею. Їсти. Так, ну, вугор, привіт. Слухайте, знаєте, смак ухи з дитинства, коли з батьками їздили десь до озера, тато ловив рибу, і ми там прямо в казані варили уху. Легенька рибна юшка, не пересолена, не переперчена. Зараз ще шматочок вугра спробую і скажу тобі. Така жирна риба виявляється, цей вугор. Прям враження моє, їм рибу разом з салом. Так дивно. Типу, сама юшка легка, а риба прям
сало. Якщо чесно, ми з'їли десь половину замовленого, бо страви виявились дуже калорійними. Так, ну що, я спробувала всього потрошки, і найбільше мені сподобався ось цей короб в сметані. Він прям дуже ніжний і смачний. Вугор виявився для мене занадто жирним. Це маюшка смачна, а от рибу я прям не можу їсти, бо я сало не люблю, а тут враження, що я сало їм. У Макса смачніше, оця з коропом юшка, вона ніжніша, і сама рибка, ну, як риба, а не як сало. І оці мазурики теж смачно, хто любить котлетки. От. То це, по суті, котлетки тушені разом з картоплькою. Ну, ти супер, я заберу в тебе гряба, я його люблю. Будь ласка. Ми також вирішили знайти місцеві страви у самому Світязі. І з того, що вдалося спробувати, сподобались карасики у сметані у ресторані комплексу «Нестор Хаус». Загалом дуже класний соус, в якому ці карасики потушили, тому я прям кайфунула від соусу. А це заклад, у якому ми найчастіше снідали та вечеряли. Називається «Сізон». Знаходиться через дорогу від центрального пляжу, і тут є красива тераса з видом на озеро. Наші фаворити серед сніданків тут – омлет із прошуту та боул з булгуром. Ну і брауні тут топчик. А якщо ви хочете скуштувати справжній шацький десерт, то вам на пляж ловити жіночок із велосипедами. Бо вони продають шацькі пончики. Добрий день, а з чим пончики у вас є? Згущенка, чорниця, не знімайте. Згущенка, чорниця. У вас заборонені, не можна знімати ваші секретні пончики? А то ворог дізнається і вкраде у вас рецепт. Ні, не знімайте. Я пончики ж можна зняти? Можна. О, великі. А скільки коштують зараз? 35. Давайте один з чорницею, один зі згущенкою. Краса. Ой, ще протрусили пудрою цукровою. Клас. Оля, треба ще один брати. Для каштана? Йому солодкого не можна. Ні, він перехотів. Смак не змінився. От реально смак з дитинства. Просто гляньте, скільки тут начинки. Скільки тут чорнички місцевої. Дай з гущенкою спробую. Боже. Куди ти побігла? Не ділюся з гущенкою. Це дуже смачно. Я не знаю, як вони це роблять. Але спробувати шацький пампух, навіть якщо ви на дієті, ви просто мусите. До речі, пані Галина сама варить домашню згущенку, тому дуже рекомендую брати пончики саме у неї. А зараз буде радість для очей. Адже на Світязі починається найкрасивіше вечірнє шоу. Раніше в Шацьку було дуже активне нічне життя. Тут дискотеки на кожному кроці, музика лунає. Зараз вже найцікавіша атракція тут ввечері – це захід сонця. І на нього збираються якраз на центральному пляжі, тому що тут він просто шикарний. Дивіться. Взагалі, щовечора сансети були різними, унікальними. І це видовище, яке ніколи не набридає. Доброго ранку, друзі! Традиційно показуємо вам, де ми поселилися. На Світязі, в принципі, немає проблем з бюджетним житлом, його тут дуже багато. А знайти
комфортне з умовами, ну це ще той квест. Ми шукали по кільком критеріям. По-перше, нам було важливо, щоб у нас була своя ванна кімната в номері. А по-друге, шукали базу відпочинку прямо на березі озера. І повірте, таких варіантів дуже мало. Тому запам'ятовуйте назву Calypso Residence Svitis. Це база відпочинку прямо на березі озера. Із такими просторими, досить свіженькими номерами. Є холодильник, є столик, шафа, дзеркало, телевізор, кондиціонер, важливо. От. Але найважливіше, що є на цій базі відпочинку, у нас вихід на балкончик з таким краєвидом на озеро. На території ще є альтанки, мангали, такі інста-зони з гойдалками, тобто територія дуже красива, така облагорожена, мені дуже подобається. Також є парковка та кухня-їдальня. Вона тут спільна для всіх номерів. До речі, наш номер коштував 1500 гривень за добу. А ще в нас на території є чарівне дерево, яке ввечері робить ось так. І ще забула сказати, в нас тут дуже тихо і спокійно, тому що ми знаходимося трішки далі від центральної дороги. Тобто тут в нас не їздять машини, нічого не шумить, не гудить. Але прикольно, що до центру пішки йти всього 15 хвилин. Взагалі житло на Світязі є на будь-який гаманець. Тому ми вирішили прогулятися і подивитись варіанти. Ось найдешевший, який ми знайшли. 150 гривень з людини на добу. Дерев'яні будиночки, чимось вони, мені, знаєш, схожі на альтанки в дитячих садочках. Ось це ж такі яскраві. Що ми тут маємо? Тут три ліжка є, стіл, табуретки, холодильник. Все. Такий от супербюджетний варіант. Як в дитячому таборі тут. А де туалет і душ? Туалет і душ, я так думаю, що все це на вулиці, ясна справа, що цього нема. Тому умови такі от, спартанські. Це душова, ну давай зазирнемо, глянемо. Як вона виглядає? Ага, ну нормальна душова, сказала, навіть гаряча вода є. Хоча місце у них тут, ну прям супер козирне. Ось будиночки і ось центральний пляж, буквально через дорогу. Взагалі, таких бюджетних варіантів у Світязі досить багато. І можна навіть прямо на місці щось знайти, якщо ви ризиковані. Є тут і кілька готельчиків. Ми зазирнули в один, також біля центрального пляжу. Номер досить охайний і коштує 1200 гривень. Це зі сніданком. Ну а ми покажемо вам одне цікаве місце, яке знаходиться півтори години їзди від самого Світязя. Нічого собі. Галека голуба піймав. Пішов як до себе додому туди. Ми приїхали у село Радовичі з такою прекрасною синьою церквою і синіми тракторами, які возять відходи. Навоз. І навоз, так. І я, в принципі, ніяких особливих таких очікувань не покладав на це село. Але ви подивіться, як тут гарно, як тут прибрано і доглянуто. А все тому, що тут є величезний екопарк Аміла. Хоча в мене навіть язик не повертається назвати його екопарком, тому що це такий цілий комплекс розваг. Бо тут є і кінна ферма, і молочна ферма, і 3D-кінотеатр у старому сільському клубі. І можна навіть поїсти, замовити сплав. Але ми зараз покажемо вам найцікавіші місця, як для нас. Я їх, до речі, не перечислив. А квитки на все це, бо послуги платні, можна купити ось там, за крамничкою у сувенірній лавці. Там каса. Локації екоферми розкидані по селу і за ним. Тому ґрунтовкою, полем їдемо в першу і найцікавішу, як на мене. Ух ти! Супер! Гостинці взяли, можна заходити. Ми не з пустими руками, бо прийшли на оленячу ферму. О,
Опа, а хто це в нас тут такий маленький? Хто це в нас тут такий плямистий? Подивись, будете? Подивись, які вони яскраві, гарні. Ой, страшно. Цю оленячу ферму заснували у 2018-му, щоб збільшити популяцію диких тварин у регіоні. Чому тварин? Бо крім оленів, тут є кабани, лані, дикі кози. Не всіх нам вдалось побачити, бо територія ферми гігантська – 200 гектарів. І тварини не завжди гуляють біля огорожі. Дуже добре, що в них, до речі, така тут величезна територія. І вони, ну, загороджені, правда, все одно. Але така імітація волі для них. Але ми застрягли на самісінькому вході у парк. Бо тут нас не відпускали ці красивезні Бембі. Ви тільки гляньте, які вони гарні. Ми просто вже не раз знімали ферми плямистих оленів. Але якраз попадали, коли вони ще не встигали скинути своє зимове хутро, і щоб ось ці плями проявились настільки яскраво, бо це основна така фішка плямистих оленів. Вони такі красиві, як сказки про Білосніжку. Плямистих красенів можуть переплюнути лише вони. Благородні олені. Ух ти, подивись, який він велетенський. Це от реально благородний олень. Мені здається, якщо він стане на задні лапи, він буде вдвічі вищий за мене. Глянь на ці роги, наче якась декорація просто. Нічого собі. Я думав, що роги будуть голі. Це прям шерсть на рогах. Шерсть? Що я тебе чіпаю? Ой-ой. Таких, мабуть, з руки не погодуєш. Ну, він елементарно просто впирається рогами всі. Тут ми наздогнали екскурсію, на яку спізнились. До речі, вхід на ферму коштує 100 гривень з людини. Відерце корму плюс десятка. Сьогодні на нашій фермі проживає в районі 500 оленів благородних. Олені, вони ніби з характером. Тобто для оленя, щоб його погодувати, спочатку треба підійти, проявити увагу, зацікавити його, що в нас є корм. Був у нас такий олень, якого ми називали Тайсоном. Зараз його на нашій фермі немає. Тайсон – це олень, який кусався, тому і отримав своє таке прізвисько. Коли в оленя немає ріг, тобто в нього немає зброї. Тобто вони стараються не сваритися, десь там хтось підійшов, поїв. Тайсон підходив, і щоб самому поїсти, він просто кусав інших оленів і годувався сам. Ну, він пізніше можемо побачити його на фотографії, він такий навіть животиком був. Він комусь вухо відгриз? Ні, не відгриз, він просто кусався. Все, і значить, це... оленя Холіфілда у вас не було. Ні, ні. Насправді нам пощастило, що олені підійшли до огорожі, бо це дуже норовисті тварини. Ох, тихо. Правильний гід сказав, оленів треба поважати, прийти тихенько постояти, показати, що ви з їжею, і вони самі потроху почнуть підходити. І гляньте вже, скільки їх тут. Гляньте, як багато. Хто буде? Хто буде з рук? Ану, будеш з руки? Глянь, він прямо мою руку ледь не засмоктав. Клас. Опа, Альфа прийшов. Тримайте. По-моєму, воно стало на конвеєр, Макс. Ага. По черзі за тебе йдуть. Наступний. Підходь. Ні. Слухай, в них такі велетенські роги, прям аж трохи страшно стояти біля таких велетнів. Прощайся, та-та-та, давай, прям змога відря. І такий контакт з тваринами і з природою – це найкращий антидепресант. Раджу. А ще гордість Радовичів, правда, якщо трошки від'їхати від села, це старий сільський аеродром, який зараз вже не працює, але тут зробили музей ретротехніки. Причому тут не лише там військові, цивільні автомобілі, але навіть лишились літаки. Політаємо.
Це, до речі, теж частина екопарку Аміла. Хоча тут ніякого еко і немає. Вхід сюди коштує 80 гривень з людини. Частина експонатів стоїть просто на вулиці. У нас зібрана техніка цивільна 60-х-90-х років, також ми зібрали експозицію військової техніки. З військової техніки у нас є досить цікавий автомобіль, це ЗІС-5 трьохтонка, яка була виготовлена в 1941 році. І вона збереглася в оригіналі зі своїм рідним мотором, дуже потужним, об'ємом 5,5 літра. І це наша зірка кінематографу, яка досі знімається у фільмах. Наразі в нього вже є 3 знятих фільми. Але найцікавіше заховане в ангарі. Ох, нічого собі, скільки тут машин. До речі, Владислав сказав, що вся ця техніка на ходу. І навіть ось цей літак. І отой, що за ним. Уявляєте? Мало того, в нього можна залізти. Ні, слухай, доволі зручно. Круто. Але не віриться реально, що цей літак літає все ще. Ти мене пасажиром візьмеш? Тут є друге місце, другий пілот. Там що, ззаду є 2. Ого, так це таксі. Це максимально круто, що у деякі експонати дозволяють сісти. Так можна порозглядати і доторкнутись до усіх деталів. Ну а ще тут є рідкісні експонати. А це унікальна 21-ша «Волга». Чому унікальна? Тому що випустили таких машин всього 1000 штук, а потім сталося ДТП і виявилося, що цей олень, якого присобачили наперед, дуже сильно травмував людину. І після цього перестали випускати «Волги» от такого вигляду. І як розказав мені Владислав, зараз отакий от значок коштує так само, як сам автомобіль. Ну, а цього малюка ви точно впізнали, так? Ну, це ж горбатий запорожець. І він не просто на ходу, він до сих пір ганяє, бере участь у ретро-раллі. Ось, гляньте, який красавчик. Причому я пригадую, що колись у мене в гаражі у тата був теж запорожець. Чи то горбатий, чи то, по-моєму, ось такий, як позаду. І знаєте, як він заводився? Просто 2 проводи, отак, 2 дроти брались, отак от чик-чик, іскра йшла, і двигун заводився. Взагалі Радовичі нас здивували. Невеличке село, а скільки всього цікавого. І це ми й третини місця, яке ферми не обійшли. Час трохи не розрахували. Тому вам раджу закладати на поїздку цілий день. Народ, знаєте, я хоч була частенько в дитинстві на Волині, але побачила цей регіон для себе по-новому. А для мене стало відкриттям, що тут на Волині є такий класний, колоритний курорт з морським вайбом. Вам дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо поставити лайк і клікнути підписку, це буде додатковою мотивацією для нас знімати далі і більше. А ми любимо вас. Любимо. Па-па. Па-па.